нас в країні останнім часом така гра йде. Всі критикують, тому що це сьогодні викликає відповідно позитивну реакцію в людей. Всі незадоволені, ну, але потім через обговорення, через дискусії все приймається. Я хочу запевнити українців про те, що бюджет на 2016 рік, я в цьому глибоко переконаний, буде прийнятий. Буде ухвалений до кінця цього року. Буде ухвалений до кінця цього року, але хочу сказати одну річ. От давайте так. Є міністр фінансів, пані Яресько. Ми можемо дискутувати, хороший, поганий. До речі, запропонували цього міністра блок Петра Порошенка. Так? Я вважаю, що це достойна людина і самопоміч. Достойна людина, яка презентувала бюджет, зміни до податкового кодексу і так далі. Завжди, протягом останніх там, 10-15 років, депутати різних там скликань мають претензії до бюджету. Завжди не було такого бюджету, навіть в час дуже великого економічного підйому, згадайте, там з 4 по там 8 рік до кризи, щоб всі були задоволені. Для того це позиція уряду, да? Він його висловив, дав депутатам для обговорення. Я згідний про те, що не в термін, хоча ну, є моменти. Війна, економічна криза, МВФ і так далі. І минулого року, і цього, я не знаю, як буде наступного року. Було так, незалежно від війни, кризи. Так, звичайно. І коли Юлія Тимошенко була прем'єром, так само під ялинку приймали власне бюджет країни. І тому, коли Віктор Янукович. І Віктор Янукович, і хто завгодно. Тому, в принципі, це нормальний процес. Уряд має своє бачення. Уряду треба платити пенсії, зарплати, уряду треба закривати соціалку і так далі. Уряд вніс свої пропозиції. Відповідно, депутати сьогодні через критику, через дискусії, через обговорення виносять свої пропозиції. Так? Я переконаний, що ми нічого страшного не станеться, попрацюємо і тих декілька днів на наступному тижні, якщо це буде потрібно, не треба обов'язково вночі перед Новим роком, і приймемо бюджет, який пройде достатньо серйозне обговорення. Є зауваження стосовно того, що там децентралізаційні фінансові моменти не дотримані. Інші, ще раз кажу, уряд нас коаліційний. Да? Якщо ми думаємо, що подає пропозиції до бюджету тільки Яценюк, да? Ну, ми ж помиляємося. Є міністр фінансів, є пропозиції різних міністерств. Це ж фінансовий документ цілої держави, всіх напрямків і так далі. Ще раз кажу, очевидно, до цього бюджету подавав пропозиції і представник самопомочі в уряді, і представники БПП, яких там десяток є, і представник Батьківщини, пан Жданов. Тобто це комплексний документ, над яким працював уряд. Тому я підсумую, я переконаний, що бюджет буде прийнятий, так його варто критикувати, так варто дискутувати, так опозиції чи опозиції в лавах коаліції треба випускати пари і казати зрада, все погано, але я переконаний, що ми зобов'язані через дискусії, через зміни цей бюджет прийняти.